Московський міський суд залишив під вартою ще шістьох полонених українських моряків. Юрій Без'язичний, Юрій Будзила, Володимир Лісовий, Богдан Небелиця, Євген Семидоцький та Андрій Ейдер перебуватимуть у СІЗО до кінця жовтня. Засідання відбулося в закритому режимі. Нагадаю, раніше той самий суд лишив під вартою ще сімох захоплених. А 16 серпня апеляційний суд у Москві продовжив арешт 11 українським морякам. У травні Міжнародний трибунал ООН з морського права зобов'язав Росію негайно звільнити бранців і кораблі та повернути їх під контроль України.